Варіацій цієї страви безліч. Кожна українська господиня точно знає її рецепт і хоч раз готувала. Йдеться про смачний символ України – борщ, а віднедавна він ще й під захистом ЮНЕСКО як культурне надбання України. Рецепт борщу в українських сім'ях передають з покоління в покоління, а деякі навіть тримають у таємниці. Одну з таких ми сьогодні розкриємо. Наша журналістка Дар'я Пшенична разом зі своєю мамою поділяться рецептом некласичного українського борщу, холодного та з рибою. Записуйте рецепт. Український борщ – це не тільки візитівка та гордість нашої країни, але й символ творчості, сили і стійкості українців, вважає ЮНЕСКО. Тому з липня наш борщ офіційно наш і внесений до списку нематеріальної культурної спадщини. Бути байдужим до цієї густої та наваристої страви неможливо, тому у нашій родині готують його часто, а влітку – за нестандартним рецептом. Всі звикли його їсти гарячим, з м'ясом та сметаною. А ми сьогодні покажемо вам варіант літнього холодного борщу. А головною його відмінністю буде те, що готується він не з м'ясом, а з рибою. Інгредієнти літнього борщу майже не відрізняються від класичного. Картопля, капуста, морква, буряк, томат, квасоля та зелень, а ще… А головний інгредієнт нашого сьогоднішнього холодного борщу – це карасики, до речі, яких ми спіймали самі. Спершу підготуємо овочі. Очищуємо та нарізаємо буряк, картоплю та натираємо цибулю і моркву. Після того, як ми підготували всі інгредієнти, в першу чергу ми обсмажимо буряк на соняшниковій олії. Тепер черга риби. Моя матуся обробляє її методом карбування. Цей метод полягає в тому, що на рибі ми робимо дрібні такі надрізи, для того, щоб, коли ми обжарювали рибу, міленькі кісточки обсмажилися добре і були м'якими. Рибу підготували, але пам'ятаємо і про інші процеси. За маминою порадою, усе потрібно робити ледь не одночасно. Проте поспішати не варто. Наш буряк обсмажився, і ми вкидаємо його в киплячу воду. І на цій же сковорідці обсмажуємо цибулю і моркву до золотистого кольору. Коли засмажка стане золотистою, додаємо томат або ж томатну пасту. Паралельно смажимо рибу. Її можна брати будь-яку, орієнтуючись на ваш смак, або ж замінити консервами. Так смак борщу буде ще насиченішим, а бульйон – наваренішим. Доки риба смажиться, до борщу додаємо картоплю та болгарський перець. Коли картопля стала м'якою, додаємо до неї томатну заправку. А слідом і капусту. Вже майже за хвилинку наш борщ буде готовим. Тож додаємо до нього наш основний інгредієнт – рибку. Додаємо її в самому кінці, щоб вона віддала свій смак, але не розварилася. І наостанок – зелень. Її ми додаємо і в сам борщ, і в тарілку. Наш борщ готовий. Їсти його потрібно обов'язково холодним. Тож знімаємо його з плити і даємо охолонити декілька годин. Найскладніше у приготуванні холодного борщу – не процес, а дочекатися його охолодження. Наш борщик вже декілька годин настоявся, охолонув і нарешті можна його скуштувати. Аромат такий, що просто неможливо встояти. І на смак чудовий. Однозначно рекомендую. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».